Сьогодні 18 травня. Вирішив я трошки по лісі походити. Може якісь гриби будуть. От якісь перші, якісь ядовиті, непонятні, що то за гриб, до речі, я їх такі перший раз бачу. Може сьогодні щось знайдемо? Йдемо в ліс. Ось якийсь гриб на березі упавший. Щось таке непонятне. Хто знає, напишіть, що тут таке. От такі грибочки пішли. Коротше, якась, напевно, від дождів все в воді, щоб тільки не провалитись. Гравлик, ахатіна. Що він тут робить? Спить? О, може ікру кидає? Ні, ікру не кидає. Ось такий делікатес. О, якісь поганки. Ось такі вони. Грибів ще нема, але йду туди в ліс і ще подивлюся. А, з дороги зійду в ліс. Переді видніється така полянка. Цікаво, зараз подивимося, що тут. Чому я сюди йду? Тому що, як воно цікаво від дороги, ото все, що бачите, полянка. От і все там пеньки. То, коротше, хтось сюди заїхав, і отакий квадратик взяв, коротше, якось вирізав дерев. От. Один пеньок. Такий грубий капець. І це бук. От другий пеньок. Такий бомбезний. Ну і, коротше, все в пеньках. Тут все був бук. От, якщо видно, з тої сторони бук. Тепер з тої сторони бук. А тут такий прямоугольник. Коротше, доміно в збільшеному масштабі. Ось так встану на пеньок. Оцей. Ось так. І все. І росте дуже тепер багато маленьких буків. Прикольно. Предприимчивый народ. Суниця цвіте повним ходом. І кропива росте. А ми йдемо далі. А отак мітять дерева, які зрубані. Там міток не було. Хтось забув мішочок на дереві. Цікаво, що там. Бульба, блін. Хтось мішочок з картоплею забув. І знову равлик. Що він тут робить? Угу. Просто землю цей. Коли вони будуть ікру кидати, фік його знає. Ще два равлика. Ой, який равлик. Велетенський. І так лізе кудись, кудись. Куди він лізе? Прям дивись, який він красавчик. Коли
нікого не боїться. Ось так. Тут нафта. Качають нафту. А бензин-то дорожає. А у нас є нефть своя. Ось таке озеро в лісі. Скорше всього, що штучне. Тут одне озеро. Тут одразу друге. Тут непонятно, от що сирили. Напевно, кабани. От ще одне озеро. Трошки по рівню нижче. Отут такий рівень. А тут отак раз і нижче. А отак равлики какають. О, який повзе. Опаньки. Оп. Все, сховав свої вуса. А ну. Ку-ку. Все, вже не боїться, бачиш? Ну. Блін, який цікавий. Стая равликів мігрірують. О, той такий ціленаправлений, кудись їде. Ай-яй. Ай-яй. От так вони. Кудись газують. Ото, блін, провалився. Фу, йофт. Фу. Ух ти. Фу. Фу, бля. Добре, що хоч так, а не хуже.